Корінна тернополянка, яка нещодавно повернулася зі столиці, де прожила декілька років, впевнена, що наше місто може скласти конкуренцію таким велетам, як Львів та Київ. Адже його компактність та розташування у самому серці Європи дає неабиякі можливості для успішного розвитку. Незважаючи на те, що Тернопіль зараз активно розвивається, так чи інакше місто досі перебуває в такому своєму розвитку, пошуку власного обличчя. І саме тому такі проекти, вони є важливими для нашого міста. Також цей проект є надзвичайно цікавим, оскільки він показує на конкретному прикладі, що громадяни також можуть, мешканці самого міста, вони також можуть відігравати важливу роль в розбудові міста, тобто в налагодженні діалогу між міською владою та самим, так би мовити, громадянським суспільством. Перш за все, майстерня міста має налагодити співпрацю між учасниками різних громадських організацій, небайдужими жителями міста і владою. Це досить важко, насправді, вивести когось із представників влади із міської ради, так, із їхніх стін, посадити відкрито перед столом, ось в простій атмосфері спілкуватися з мешканцями. Тому що ми знаємо це стереотипне ставлення простих мешканців до влади. Так? Але ми хочемо змінити ці стереотипи, показати, що ми не маємо казати, влада зробить, влада за нас вирішить, наше слово все одно нічого не варте. Ні, типу, це та одна із тих можливостей і платформ реально показати, що є діалог, він можливий. Завдяки урбаністично-культурному проєкту «Майстерня міста» є можливість озеленити прибудинкові території, організовувати дитячі заходи, а також подавати власні ідеї на закордонні гранти.